Нагадаю, під час саміту може відбуватися парафування угоди про асоціацію. Саме ж підписання європейці поставили під сумнів після виголошення вироку Юлії Тимошенко. На Заході вважають, що в основі порушення справ щодо екс-прем'єра є політика. Українська ж влада заперечує політичне підґрунтя. Тим часом парламентську боротьбу за визволення Тимошенко б'ютівці проспали. Депутати від партії регіонів, скориставшись тим, що з четверга на п'ятницю опозиція не продовжила блокування трибуни вночі, випередили своїх опонентів і заблокували її ще о 7:30 ранку. Опозиціонери переконані, регіонали зробили це, бо їм кортіло швидше ухвалити закон про ринок землі. Що стосується питання декриміналізації статті Тимошенко, то тут позиції опонентів залишаються незмінними. Що сьогодні проспали? Тупо проспали. Дякую за коректне питання. Ну, так, так воно є. Регіонали швидко прийшли, заблокували. 10:30. Ще раз скажу, що якщо злодій хоче вкрасти чи дати вам дубинку по голові, вам це дасть. Если принять популистское решение и дать команды непонятно каким образом судам освободить ее из заключения, то будет еще хуже. Тогда начнут обвинять в том, что Украина является совершенно недемократичным государством, и здесь действуют незаконные какие-то другие инструменты. Задумане зранку більшість таки здійснила, ухвалила в першому читанні закон про ринок землі. За нього проголосували 245 з 290 депутатів. Зареєстрованих в сесійній залі Нунс і Б'ют голосування участі не брали. За документом, мораторій на продаж земель передбачено подовжити до 2013 року. Водночас іншим голосуванням депутати відмовилися це зробити. У профільному комітеті кажуть, що купувати землі зможуть лише громадяни України та держава. Натомість опозиція вважає, землю в Україні скуплять олігархи та спекулянти, оскільки в самих селян на її придбання грошей немає. Купить той, у кого є гроші. У кого є сьогодні гроші? У кого є сьогодні гроші? У спекулянтів. Гроші є у спекулянтів. У аграрії грошей немає. Держава повинна чітко нести відповідальність і регулювати ринок сільськогосподарських земель.